Турецька оборонна компанія «Azalsan» представила проєкт оновлення для чилійських танків «Leopard 2А4» на виставці «Friday 2024» в Чилі. Контракт на модернізацію чилійського танкового парку «Leopard 2А4 CHL» було підписано 14 липня 2023 року. Хоча вартість угоди не була оголошена, за деякими даними вона може складати 123,5 мільйона доларів. До цього моменту деталі пакета оновлень для чилійських машин були невідомі, але в квітні 2024 року «Azalsan» представила проєкт на виставці в Чилі. Проєкт передбачає оновлення вогневої потужності, захисту та ситуаційної обізнаності екіпажу. Танки отримують нову систему керування вогнем «Вокан», яка включає заміну прицілів командира та навідника, встановлення нових стабілізаторів башти, обчислювальної системи та оновлення інтерфейсу. Також планується підвищення вогневої потужності за рахунок інтеграції дистанційно керованого бойового модуля SARP, який може бути оснащений великокаліберним кулеметом або автоматичним гранатометом. Щодо захисту, встановиться оптико-електронна система попередження про лазерне опромінення та пуск ракет. Ситуаційна обізнаність екіпажу також буде підвищена завдяки інтеграції елементів турецької системи панорамного оглядового пристрою Catalk OZU-200. Наразі сухопутні війська Чилі мають приблизно 140 танків Leopard 2А4, які були придбані у Німеччині у 2007 році. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!